Всім привіт! І сьогодні ми намалюємо солдата з Совєтського Союзу або СССР олівцями. Що ж, давайте почнемо. Почнемо ми з голови, як завжди. Голова в нього така буде. Така сердита, серйозна. Трішки підправимо. Шапку йому СССРську намалюємо. Ось такий у нас буде солдат. Що ж, голову ми йому намалювали, приступаємо до тіла. Ось таку йому руку намалюємо. Пояс. Трішки підправимо, як завжди. Подивлюся, як у нас виходить. Вибачте. Thank you.
Що ж, зараз ми можемо приступити до розмальовки тільки. Я ще тут одну невеличку штучку домалюю. Ну що ж, зараз ми можемо приступати. Форма у нього буде зелена. Скоро підстругаю тут один. Два, точніше. Можемо почати. Буде сонце світити звідси. Почнемо розмальовувати його руку. Thank you.
Можна тобі порадити? Добре. Ти молодець, ти гарно намалював, але ти трошечки щось забув про власну тінь. Тут вона. Ну це падаюча тінь. Це теж. Ну тут найби так було. Де в тебе тут синій олівець? Давай я таким зроблю. Де би мало бути? Ось тут. Туди би він був би 3D об'ємним. Забув? Да. Нічого страшного. І тут теж падаючий. Тут теж падаючий буде тінь. І від цього кармана падаюче. Від ременя. Добре, добре, малюй. Видно, все видно, малюй. Добре, якщо ти стругаєш олівець, то щоб всі бачили, що ти стругаєш олівець. Давай, я тобі личко зроблю. Добре, дякую. Скули, ніс. Вухо в тінь. Під шию тінь, шию в тінь, все. Все, прощайся зі своїми глядачами. Добре. А руки, руки. Руки я теж зробила тобі. О, добре. Ой. Всім дякую за увагу і терпіння. За увагу і терпіння. Дякую, що подивилися це відео. Ставте багато-багато лайків, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, всім пока!